Які пільги та виплати можуть отримати військові та їхні сім'ї, а кому субсидії треба переоформити? Порожнеча, яку нічим не можна заповнити. Так про загибель чоловіка каже Ольга Барна. Яким його пам'ятатиме? У селі Підлісті Кременецької громади організували ходу до Богданової каплиці. Кому призначать та виплатять пільги та субсидії? У міській раді відбувся брифінг працівників Пенсійного фонду та міського управління соцполітики. Уляна Микитюк, начальниця відділу прийому громадян управління соцполітики Тернопільської міськради, розповіла, які пільги передбачені для військовослужбовців та сім'ям загиблих військовослужбовців. Така зараз категорія, як учасники бойових дій чи члени сімей загиблих, є виплати із державного бюджету і з місцевого. Що стосується з місцевого? Згідно програми «Турбота», з місцевого бюджету надається щомісячна виплата на комунальні послуги, тобто на пільгується в розмірі 1000 гривень – це членам сімей загиблих. Здійснюється виплата і інвалідам війни першої і другої групи в розмірі 3000 гривень. Щомісячно виплати. І членам сімей, які безвісті пропали. Уляна Микитюк каже, щоб отримати пільги з державного бюджету, потрібно оформити такі документи. Це посвідчення учасника бойових дій для учасників бойових дій, якщо це член сім'ї загиблого, значить посвідчення обов'язково має бути наданий вже статус. Щодо субсидій для домогосподарств, каже начальниця відділу надання житлових субсидій управління Пенсійного фонду в області Оксана Дендевич, є ті, кому потрібно подати заяви на субсидії наново. Є певна категорія домогосподарств, які мають подати нові звернення. Це ті домогосподарства, в яких кількість фактично проживаючих є меншою, ніж кількість зареєстрованих осіб. Також домогосподарства, в яких є внутрішньо переміщені особи. Також такі домогосподарства, де субсидія призначалася відповідно до договору оренди. А також такі домогосподарства, які отримують житлову субсидію на скраплений газ і тверде паливо. Оксана Дендевич каже, щоб отримати субсидію, ці документи необхідно подати протягом 30 днів. Сніжана Заверуха, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. Серце розтопило моє те, що він мені на день народження намалював портрет. І цей портрет був на ватмані, на всю стіну, олівцем намальований. Так, початок стосунків з Олегом Барною пригадує його дружина Ольга. Каже, разом з чоловіком навчалися на фізико-математичному факультеті Тернопільського педінституту. Там познайомилися, а згодом у 1991 році одружилися. Разом прожили 32 роки, допоки їх не розлучила війна. У квітні цього року Олег Барна загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 55 років. Після загибелі Ользі передали речі її чоловіка. Каже, отримавши їх, хотіла пригадати запах рідної людини. На жаль, я почула тільки запах диму, запах такого металу, крові, знаєте, і запах болю, що переживають наші хлопці і дівчата там на передовій. Серед речей, які повернули після загибелі – вервочка чоловіка, його жетони та мобільні телефони. Там, каже Ольга, збереглося останнє невідправлене повідомлення Олега. Він написав малому ні при яких обставинах не відмовлятися від весілля, продовжувати суди, щоб відновити чесне ім'я і хай щастить. Це три речення, які останні. Його остання фотографія в 9:37, а це смс-ка в 9:30. Для синів Олег завжди був прикладом, розповідає Ольга. Це був дуже добрий батько для моїх дітей, який був строгим, вимогливим, але який завжди показував приклад. Тобто він не на словах, а на ділі. Він дуже багато вдома робив руками, він не нехтував жодною роботою. Любив Олег і малювати. Більшість картин віддав рідним і друзям, але цю Ольга зберегла. Певно, така знакова. Я лишилася тепер тільки виглядати десь в спогадах чоловіка.
З дня загибелі чоловіка минуло 2 місяці. Щоб не опускати рук, каже Ольга, продовжує вчителювати, викладати в університеті та писати підручники. Окрім цього, хоче вшанувати пам'ять свого чоловіка. На території Білобожницької школи, де працювали з Олегом, планує побудувати спорткомплекс. Він завжди хотів, щоб діти росли здоровими і розумними. І, власне, буде дуже доброю пам'яткою про чоловіка, якщо ми на цій території побудуємо спортивний комплекс такого європейського зразка, якого заслуговують наші діти, і за європейське майбутнє, якого вмирають наші чоловіки і сини. Похований Олег між 2 своїми учнями – Андрієм Павлюком і Володимиром Сухим. Сюди Ольга приходить кожного дня. Каже, такі зустрічі дають можливість розповісти те, чого не може сказати нікому. Шукаю поради, говорю сама до себе, розуміючи, що наді мною Бог, і маю надію, що десь там біля Бога мій чоловік, його душа, що вони спрямують. Ольга Барна каже, розуміє кожну жінку, яка втратила чоловіка на війні. Я розумію, що хтось плаче, хтось може втамувати біль і не показувати його оточуючим, але важливо нам триматися. Важливо не зневіритися. Важливо розуміти, що наші чоловіки, сини, дочки, хто загинув, вони просто трошки ближче до Бога, як ми. І зовсім не далі від нас. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Порятунок поранених після вибуху боєприпасів на полігоні. Розбір завалу будівлі після влучання ракети та допомога важким пораненим. Це лише частина ситуації, які відпрацьовували медики, рятувальники, прикордонники, поліціянти та бійці Нацгвардії. Навчання для них ініціювало Міністерство внутрішніх справ. Зараз 600 наших курсантів закладів внутрішніх справ, тобто наші поліцейські, також на захисті кордону. І наша з вами задача сьогодні – підготувати наших курсантів старшого курсу по випадків, які можуть з ними виникнути, і про які вони не чули в книжках. Один із учасників змагань – Ігор Кіналь. Він старший лейтенант медичної служби і представляв Державну прикордонну службу України. За фахом – Ігор – лікар-анестезіолог. У складі бригади мобільного госпіталю Держприкордонслужби він впродовж 4 місяців рятував життя поранених у зоні бойових дій. Ми робили все. Всі поранені, які були в мене, всі, яких я транспортував, всі живі доїхали. І це дуже величезна робота. Хлопці молодці, я їм зараз до сих пір дякую, бо тому що там командна робота. Юлія та Олександр – інструктори тактико спеціальної підготовки штурмового полку «Сафарі», який належить до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Команда поліціянтів посіла перше місце серед команд до медичної допомоги. До війни Олександр працював на швидкій, а Юлія – у модельній та телевізійній сфері. Основу нашого підрозділу складають саме штурмовики, і ми всередині підрозділу, як відділ тактико-спеціальної підготовки, проводимо навчання, тобто готуємо наших бійців до можливих труднощів, з якими вони можуть стикнутися саме в плані медицини, поранень, проводимо навчання, проводимо бойове злагодження, і відповідно з ними також співпрацюємо, командна робота в плані евакуації. У навчаннях взяли участь люди, які не мають медичної освіти, але відповідно до своїх службових обов'язків повинні вміти надавати домедичну та екстрену медичну допомогу людям, які зазнали травм під час бойових дій, розповів завідувач кафедри військової медицини медичного університету Арсен Гудима. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопільщина. Кулінарний хаб запрацював у Чорткові. Там експерти з команди Євгена Клопотенка вчать майстрів професійно-технічної освіти з Тернопільщини та інших областей готувати нові страви для школярів. Про це розповів менеджер реалізації соціальних проєктів Євгена Клопотенка Ілля Ламбріно. За його словами, хочуть перейти на нове шкільне меню – страви, у яких менше цукру, солі, хліба, жирів та субпродуктів. Далі учасники проєкту ділитимуться досвідом з кухарями шкільних їдалень. Це більше 600 осіб в області. Саме з цих майстрів, яких ми зараз бачимо в місті Чортків, і розпочинається змінна і впровадження саме реформи. Тобто у нас педагоги будуть навчати шкільних кухарів, а експерти, які затверджені Міністерством освіти, вони будуть навчати педагогів. Тобто у нас педагоги стають майстрами, потім експертами. І так по цепочці ми зробимо
зробимо так, щоб у нас вся країна перейде на здорове харчування. Ілля Ламбріно каже, це другий етап проєкту. Теоретичну частину учасники пройшли в травні, зараз практична. У навчаннях беруть участь 20 майстрів професійно-технічної освіти. Серед них Олександра Маринюк з Чернівців. Навчання проходить круто, це, звісно, нові емоції, досить легко, живе спілкування. Цікаво було теоретичне навчання проведено і зараз практичні навички, які нам дуже допомагають. Вчиться готувати за рецептами Євгена Клопотенка і майстриня Чортківського училища Зоряна Семчишин. Вона розповіла, чим ці страви відрізняються від тих, які готували раніше. Якщо ми смажили котлети на олії, то зараз ми будемо робити це все без шкоди діткам. Менше смаження, більше здорового харчування, здорової їжі. За словами Іллі Ламбріно, Тернопільщина серед трьох областей, де реалізовують пілотний проєкт з оновлення шкільного меню. Кулінарні хаби також створять в Одеській і Полтавській областях. Загалом планують навчити 1000 шкільних кухарів. Реалізують проєкт за підтримки Швейцарії під час реформи шкільного харчування, яку ініціювала Олена Зеленська. У Тернополі біля пам'ятника Степану Бандері відкрили виставку стендів «Комунізм дорівнює рашизм», яка на прикладі історії 13 українців демонструє історичні паралелі тоталітарних режимів. Між ними різниця майже в 100 років, а криваві методи що в СРСР, що в сучасній Росії – ті ж самі, каже завідувачка відділу архіву національної пам'яті Світлана Старовойт. На стендах представлені архівні документи про репресованих українців 20-го століття, а також факти сучасних злочинів російської армії. Ми стоїмо біля стенда про науковців. Науковці, яких знищила радянська влада в 20-ті і 30-ті роки, це сімейство Семеренки. Батька Лева Семеренка, винахідника яблука Семеренка, вбили в 20-х роках на Святвечір. Інсценовано як убивство з пограбунком, але насправді є версія, що це спецоперація ЧК. Сучасний наш герой – це Василь Кладько, заступник директора Інституту напівфізики провідників Лашкарьова НАН України. Він проживав у Ворзелі, він був застрелений солдатами на подвір'ї власного будинку. Виставка експонувалась у 20 містах України, каже Світлана Старовойт. У планах архіву національної пам'яті презентувати її у вищих та загальноосвітніх навчальних закладах. У Тернополі експозицію можна відвідати впродовж 2 тижнів. Переглянути її можна також в онлайн-форматі на сайті Архіву національної пам'яті. Від церкви Святого Преображення люди вирушили хресною ходою до Богданової каплиці у селі Підлісці. А ми не місцеві, ми переселенці у родичів. Проживаємо і дізналися про це свято, вирішили прийти. Дитина навіть каже, це мені подобається, цікаво, каже, тільки що рано вставати. Місцева жителька Ірина Колунтай розповіла легенду про історію каплиці. Це за легендою тут перебував Богдан Хмельницький. Коли вони йшли на битву під Берестечко, є така легенда, тут вони зупинялися з козаками, вони тут молилися, там зверху є могили, і тут була церква. Священики Православної церкви України освятили воду в краниці на території духовного центру. Також тут освятили хрест до 30-річчя відновлення Богданової каплиці. Його встановили на кладовищі, де, згідно з легендою, поховані козаки. 2 роки тому з настоятелем храму отець Юрій Мазурчук, ми з ним започаткували тут духовно-історичний центр Богданова каплиці. От проводили фестиваль. Гарне дійство було. Ну, зараз, на жаль, ми цього не можемо собі дозволити і немає змоги, краще ті всі ресурси підуть на допомогу нашим хлопцям. Зараз ми силами громади релігійної і добрих людей оновили, поставили такий хрест. Згодом ми ще його підпишемо правильно, напишемо, що це, до чого і як. Після літургії Кременецька територіальна оборона відзначила нагородами жителів села, які зараз воюють на Запорізькому напрямку, та волонтерів. Для мене нинішня нагорода, так, попри те, що ми працюємо саме по відродженню десь пам'яті козацтва на Кременеччині, бо взагалі навіть козацьких цвинтарів є 5 в Україні і все. Ми разом з тим і підтримуємо територіальну кременецьку тероборону, 85-й батальйон. І для мене була це несподіванка сьогоднішня нагорода. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.